21 завдання. Синонімічним до простого речення. У сучасному світі вивчення мов міжнародного спілкування вкрай потрібне для досягнення особистістю успіху. Є складнопідрядне речення. Якщо складнопідрядне речення, і ми зразу дивимося, що тут нам, наприклад, пропонують, що так особистість може досягти успіху, нам необхідно знайти, яким членом речення є ось ця ось фраза. Отже, вивчення потрібне з якою метою для досягнення успіху? З якою метою для досягнення? Тобто це буде мети. Тепер нам просто залишається пригадати, які сполучники підрядності вказують на підрядне речення мети. Дивимося ось тут. Через те, що. Це у нас причина, тому що також причина. Ось у нас є сполучник «щоб», і ми його позначимо собі, ці можемо вже викреслювати. У сучасному світі потрібне, знову ж таки, підрядне причини. Потрібне, оскільки підрядне причини. Отже, підрядне речення мети тільки варіант «В» нам підходить. У 21 завданні варіант В є правильним. У сучасному світі вивчення мов міжнародного спілкування вкрай потрібне, щоб особистість могла досягти успіху.